Шановні харків'яни, мешканці області, 6 червня 2022 року. Я хочу доповісти вам оперативну обстановку станом на ранок. Ворог намагався атакувати позиції наших Збройних сил України на Ізюмщині, однак успіху не мав і вимушений був відступити на раніше зайняті позиції. При цьому втратив значну кількість своєї живої сили та броньованої техніки. На північному і північно-східному напрямку ворог зосередив свою увагу на обороні раніше зайнятих позицій. Наші Збройні сили намагаються просуватися вперед, звільняючи наші населені пункти. Ворог вночі атакував місто Харків, постраждали знову Київські та Слобідські райони. Ворог пошкодив критичну інфраструктуру, житловий фонд, знову постраждала Салтівка. Ворог також наносив удари по Харківському району, по Лозівському району, по Чугуївському району, по іншим районам області. Страждають школи, дитячі садочки та житловий фонд. Це свідчить про те, що знаходитися на вулицях ще занадто небезпечно. Я прошу дослухатися всіх до сигналів протиповітряної тривоги та небезпеки і знаходитися за можливості у відповідних укриттях. Ми продовжуємо працювати над відновленням критичної інфраструктури, над розмінуванням вже звільнених населених пунктів. Однак це ускладнюється тим, що ворог продовжує наносити удари по навіть звільненим нашим населеним пунктам. Працюємо над евакуаційними заходами, вони просуваються вкрай важко, тому що ворог не погоджує жодних евакуаційних та гуманітарних відповідно коридорів. Загалом сьогодні по області постраждали 10 людей, на жаль, 3 людини загинули. Віримо в наші Збройні Сили. Ми однозначно все відбудуємо. Віримо кожен в себе. Слава Україні!